Гайдучик. Сергійчук. Зіграв на Тимофієнка на правому фланзі. Тут 10-й номер Вереса робить подачу. Ну ось бачимо помилки з боку захисту гірника «Спорт». І рахунок у матчі відкрито. 29-й номер. На 29-й хвилині відкрив рахунок Валерій Кучеров. Зараз ми побачимо повтор. Тут є вболівальники «Вереса», вітають свою команду. Ну, бачимо, що майже... Здавалося, що атака вже завершена, але була помилка з боку гравців гірника «Спорту». Тут ще й м'яч так невеличкий рикошет був. І 29-й номер «Вереса», це Валерій Кучеров, відкриває рахунок на 29-й хвилині.